то регіон. У нас, якщо взяти Полтаву, яка є з територіальної громади більш сільські, якщо взяти Дубни, то Дубинські більше територіальні громади і містечка витягують там дещо краще прогрізу Дубни і таке інше. Відповідно вашого розпорядження ми відіслали, як керівника штабу, ми відіслали зараз лист для того, щоб рішення для того, щоб провести роботу, зібрати всі територіальні громади, освітян, медиків, там, сільських старост і провести з нами роботу і показати ці всі речі. Для того, щоб в принципі збільшити вакцинацію, щоб були більше зацікавлені. Тим більше, що з кожним днем додається спецінформація. От я думаю, нам буде ще їм сказати. Також тепер, якщо можна, щоб закінчити, ми почали із департаменту освіти вакцинально більш не почали, а скажімо, і прискорили, і усилили роботу по вакцинації наших освітян. І можу сказати, що буквально за п'ятницю ми додали там більше 5000. Це по нашим даним, тим, що це такі цифри оперативні.